А тут така хуйня почалась. Усіх вітаю! Ви на каналі Мотолайф. Тільки правдива та актуальна інформація під час війни з російським окупантом. В цьому відео я розповім, яка ситуація зараз на Бахмутському напрямку на момент 23 травня. Я 2 тижні не робив огляд бойових дій в цьому напрямку, бо йшли певні дії, про які розповідати не можна було. То зараз те, що можна, я вам розповім. Всіх цікавить, взяли Бахмут, росіяни не взяли Бахмут, де ми стоїмо там і так далі. Якщо дивитись по карті Deep State, так десь 98% Бахмута під контролем російської армії, але повністю Бахмут не взят, бо вони, якщо докапуватись, то вони не вийшли на адміністративні кордони міста, бо як я розповідав, десь 12 числа я розповідав свій аналітичний прогноз, що буде з Бахмутом. Так от, на 90% все збулося, що я казав. По-перше, я казав, що перший варіант, наші війська відкатяться на пару кілометрів від Бахмута, для того, щоб вирівняти фронт, і потім вже наші будуть проходити по флангам і душити ворога у самому місті. Все так і було, але наше командування трошки хитріше і правильніше, я вважаю, зробило. Справа в тому, що спочатку почали наші продавлювати фланги зліва вправо з Бахмута, зайняли певні висоти, для того, щоб можна було обстрілювати саме ті місця, відкіля наші б відкатувались. То спочатку по флангам пройшли, закріпились там, і потім вже почався відхід наших військ, десь, щоб ви зрозуміли, десь на кілометр ми були вглуб у Бахмут, може трошки більше. І за 2 дні був спланований відхід наших військ, які у самому Бахмуті, бо там тримати ці розвалини – це просто наражати на небезпеку наш особистий склад, і потрібно було просто вже залишити ці розвалини і вирівняти лінію фронту і виконувати інші завдання по утилізації вагнерівців саме у Бахмуті. То на даний момент юго-західна сторона, там де район Літачка, де він там стояв, то там ще точаться бої, там зайняті наші позиції в гаражах і в посадці, і там дачі є, тобто приватний сектор. Тобто повністю сам Бахмут, він юридично він не може бути взятий, бо там знаходяться ще наші війська. Так, значна кількість міста не під нашим контролем, але юридично на кордони цього міста вони не вийшли, там стоять наші підрозділи, які продовжують ще оборонятись. Скільки вони там ще будуть тримати оборону, це вирішує командування, але свою задачу, я вважаю, Бахмут виконав. По-перше, ми тягнули час для того, щоб зібрались підрозділи, батальйони для наступу, підтягувалась техніка, проходили навчання, плюс ми просто утилізували війська ворога у самому місті. То також була і політична складова, як я казав, до 9 травня 200%, що ніхто нічого не візьме. Це я бачив по тому, що у нас дуже багато техніки, дуже багато нових батальйонів, і все це, хочу вам сказати, все це залишилось тут на Бахмутському напрямку, і нам буде вже простіше тут працювати, бо
лінія фронту вирівнялась і сузилась. І, в принципі, всі бойові одиниці ми будемо вже працювати суто по одній лінії і бити ворога, який, ну, він у Бахмуті у самому, і вони нас крили з висот. Ці висоти ми вже взяли, і тепер те, що вони нас обстрілювали, тепер ми з цих висот будемо обстрілювати, і вони внизу для нас як тир, ми будемо їх просто обстрілювати артилерією, а піхота на краю міста їх не буде пропускати йти далі. Але не все так радужно, це не те, що у нас там контрнаступ іде по флангам. Так, по флангам ми пішли, але, як я бачу, трошки застопорились, бо до ворога прийшла ще й підтримка. І теж хочу сказати, їх там немало. Немало, тому застопорились ці два проходи зліва-справа від Бахмута, але хлопці там наші тримають оборону і проводять тактичні штурми, щоб просунутись далі там, на Кліщівку та зі сторони Хромового. Зі сторони Хромового там більше супротив від противника, бо там більше підійшло підкріплення, а також там є і водні прегради, там і висоти, гори, які не на нашу користь. То не треба думати, що тут швидко раз і все, там оточили місто, це за 2 дні. Ні, такого не буде. Все робиться планомірно, не нахрапом, потрошку. То, що ми вирівняли лінію фронту, це все було заплановано. Я про це казав вам уже, то не треба казати, там будуть хейтери, що ой, ви вийшли, тепер будете казати, що це все заплановано. Ні, все було заплановано. І ми все точно в дати, все проходило. То ніяких несподіванок для нас не було. Не було такого, що там 1,5 кілометра наші війська від Бахмута відігнали за 2 дні. Такого не було. Все планомірно, все робилось. Так, ворог знав, що ми відкатуємось, і він дуже щільно обстрілював наші війська, ті, які відкатувалися від Бахмута. Вони стріляли по евакуаційним машинам, по нашим солдатам. Ну, тут творилось дуже щільний вогонь, але завдання як нашої артилерії та ракетних військ було створити коридор для того, щоб наші війська як намного швидше та без втрат вийшли саме за будівель міста. То працювали 24/7, ніхто не спав, постійно у нас БК все було і відпрацьовували по великоповерхівках, там де вони вже засіли і їм простіше було працювати. То, в принципі, і зараз ми працюємо по великоповерхівкам, працюємо в районі Літачка, вони вже переходять потрошку до приватного сектора, ми вже працюємо по цьому приватному сектору. Ну, в принципі, от така ситуація на зараз на Бахмуті. Зараз я трошки покажу кадри, місця, де зараз йдуть бої, і ви самі побачите, що не весь Бахмут узятий, а тримаються деякі позиції саме нашими військовими. А потім я ще розповім, що чекає далі нас на Бахмут і взагалі. Давайте дивитися. Щоб ви розуміли, 4.19 воно горить отак, а потім як почало все там піздувати всередині,
Це скільки, блядь? 4,20. А то така хуйня началась. Это Бахмут. Местный ждунчик расслабился и пошел гулять с собакой, когда кацапы пришли. Сейчас покажу Бахмут крупним планом. Давай. Да. Ничего так, да, городок, райончик? Вот такое. Ну ось ви бачили кадри, от, де саме зараз і точаться бої. То ви бачите, що це ще місто Бахмут і тут ідуть бої. От якщо брати дорогу, яка йде на Константинівку, по цій стороні йде заправка, то починається ця заправка, це ще під нашим контролем, а до речі, там така заправка, що там і ховатись нема де, ні ворогу, ні нам. Але воно під нашим контролем і по цю дорогу все йде вже наше в сторону Константинівки. Ворог від Літачка він перейшов на другу сторону дороги, там де приватний сектор, там де дачі, оце все. І він питається там проходити, то він не зупиняється і піхотою своєю проходити і йти далі. І наше завдання, от як на зараз, його по максимуму трощити артилерією, і піхота теж там стоїть, і наші позиції всі стоять і їх трощать. То зараз завдання стоїть зробити таку оборону в цьому місті, щоб далі ворог вже не проходив, бо він буде йти як на Іванівське, так і на Часів Яр. Я думаю, що вони десь пару тижнів ще передохнуть після такої якоби перемоги. Але хочу сказати, у них, якщо буде ще одна така перемога, то у них взагалі не залишиться ніякого війська. То ми тримаємо ці відрізки і не даємо їм зараз проходити на Іванівське і на Часів Яр. Але вони все одно туди підуть і ще будуть дуже сильні бої. Ну так, взагалі хочу сказати, що ми продовжуємо стояти на Бахмутському напрямку, на Бахмуті, і не даємо ворогу пройти далі. Будуть проходити ще тактичні просування наших флангів, і я думаю, що десь через деякий час ми все-таки візьмемо саме місто в оперативне оточення, але в саме місто заходити, ну, як по мені, смисла немає, там просто одні руїни. Якщо ми їх в оточення, вони самі хай туди і вийдуть. Бо нема смисла і дуже багато втрат, якщо йдуть вуличні бої, і не треба вже просто йти туди, там де ми були. Треба зробити такі підстави для ворога, щоб він вже просто вийшов і тікав від самого Бахмута і з прилеглих сіл. І це буде, повірте, бо якщо я щось розповідаю, то значить, щось я знаю, і воно так і буде. Але для тих, хто зі сторони ворога на Бахмутському напрямку, я їм рекомендую, як у них там а-ля днів 10 є, для того, щоб спасти своє життя і відтуди все-таки піти, бо буде їм там біда. І ще раз хочу сказати, що чому тримали так довго Бахмут. Це було завдання сконцентрувати як намного більше військ Росії саме там.
І от зараз, в ближайші дні, будуть відкриватись нові театри бойових дій на різних напрямках. Ну, на Белгородської, то я, чесно кажучи, я не знаю, що там твориться, але це теж театр бойових дій, і хай вони там займаються, там, росіяни з росіянами там щімлять путінський той режим, це ми підтримуємо. А ще у нас є і Запорізький напрямок, і Авдіївський, і Південний, то дуже скоро ми побачимо результат того, чому ми тримали Бахмут. Все підготовлено, все готове, і скоро усі будуть дивитися, я так гадаю, не Бахмут, а інші вже напрямки. Хоча на Бахмуті ще пекельно, і хлопцям потрібна допомога. Бо я ось збираю там на автівку на тепловізори, і на тепловізори 80 чи 90 тисяч залишилось, і ніяк не можемо дозбирати. Не думайте, що війна вже закінчується, що кудись йдуть атаки і ми вже перемагаємо. Продовжуємо дуже щільно зараз допомагати усім військовим, всім підрозділам, всім бригадам. Це стосується всіх цивільних. Не треба зараз дивитися телевізор і думати, що от усе. Вон там вам подобається, що обстрілюють цивільні міста і гинуть цивільні люди. Ми якраз і робимо те для того, щоб вигнати повністю, освободити наші землі від цього російського загарбника. І ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.